Невеличкий бліц, три запитання, вони дуже коротенькі, можете відповідати коротко і стисло. Перше, на вашу думку, Євробачення – це політичний конкурс? Я так не думаю. Це вокальний конкурс. Музичний конкурс. За кого б ви віддали голос з тих, кого ми зараз бачимо на півфіналі? Тих, хто зараз Да, пройшов. да, да. Я до кінця навіть не знаю, хто прийшов, якщо чесно. Серйозно. Я толком і не дивився. Запитання, якби у вас під час виступу на Євробаченні раптом би вимкнувся мікрофон, яка була б ваша дія? Я б заспівав акапельно, або взяв би акустику і зіграв.